Фон Цифр Шоу. О, привіт, це я, Фон Цифр. Мене так звуть, бо я люблю рахувати. А ще я успадкував титул свого батька. Ну, тож яке прекрасне число стане числом цього дня? Просто будь-яке, що я зіграю на своєму лічильному органі. О, я так люблю рахувати числа. І коли я граю на органі, з'являється число дня. Це щось дуже особливе. Бо число може бути будь-яке, а я рахуватиму до нього. Так, лише уявіть собі можливості. Я рахував години до цієї миті. Гаразд, почали. Ей, що сталося з моїм лічильним органом? Але ж у мене його вже немає. А як же я визначу число цього дня без мого органа? Нуль. Стривайте-но. У мене нуль органів. Ха-ха-ха-ха. Це нуль. Нуль і є числом цього дня. О, прекрасне число. Ха-ха-ха. Бачите, у мене нуль органів, а ще у мене нуль слоників, нуль йо-йо та нуль оселедців. Так. Чудово!